На подвір'ї біля другої підстанції екстреної медичної допомоги дві карети швидкої, усі інші на викликах. На цій підстанції повністю працює на зміну до 13-14 бригад. 8-9 машин цієї підстанції і ще є медицина катастроф, яка обслуговує також районні центри, перевозки екстрені, ургентні. Ну, поряд з тим, що є ковід, не пропали ні ДТП, ні нещасні випадки. Нещодавно з виклику приїхала і Марія Кулик. Вона працює тут 35 років. Розповідає, зараз в середньому за зміну мають до 10 викликів. Деколи навіть немає часу чаю попити. На обід, обід нам дають по 15 хвилин. Через кожні 4 години. Це виходить 45 хвилин загальному за 12 годин. Робота набагато більше, бо набагато менше машин. Багато машин ломиться, водіїв мало. Зарплата з надбавками трошки покращилася, вона тепер краще, ніж порівняно. Тому що у нас оклад маленький, у нас оклад 4 тисячі, ну точно вже не пам'ятаю, 4 тисячі там цей оклад. Ну, а якщо вже ще стільки додали, ну то вже краще. Надбавки, про які розповідає Марія Кулик, за роботу в ковідних бригадах. В середньому в місяць вона має три такі зміни. Загалом на роботу з хворими на коронавірус екстреній медичній допомозі Львівщини виділили 351 мільйон гривень з ковідного фонду. Їх використовують на доплати медикам, придбання нових машин, обладнання засобів захисту для працівників та медикаментів для хворих. Витратили більше 200 мільйонів. Те, що залишилось, в кінці року повертати до держбюджету не потрібно. Ці гроші не є на казначейських рахунках, вони є на рахунках екстреної медичної допомоги комунального некомерційного підприємства і можуть бути нами використані постійно. Угу. Є ще січень місяць, є лютий місяць, є березень місяць, ми не знаємо, коли ковід закінчиться. Нами розплановано на наступний рік даний фінансовий ресурс в частині доплат, в частині поточних видатків і підтримку життєдіяльності служби в частині реагування на ковідівські на пандемію COVID-19. Немає змісту купити одномоментно 50 машин і не мати водіїв на їхню комплектацію. Ми купляємо 10 машин, комплектуємо їх водіями, розбазовуємо їх по області, купляємо ще 10 машин. За попередніми підрахунками, тих грошей, що залишилися для роботи з хворими на коронавірус, центру вистачить до середини квітня, початку травня наступного року. Олена Данило, Назар Онисько, Роман Гнатишин, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.